Вітаю глядачів на першому діловому. В ефірі «Бізнес-діалог». Отже, ми розпочинаємо. В Україні запрацювала автоматична фіксація порушень габаритно-вагового контролю і вже навіть оштрафовано першу вантажівку на максимальну суму, повідомляє про Мінінфраструктури. Про такі покращення чуємо не вперше, однак система працювала таким чином, що накладені штрафи порушники вагових норм оплачувати не поспішали, продовжуючи руйнувати і без того в катастрофічному стані українські дороги. Чи зміниться щось тепер? Це ми будемо з'ясовувати у розмові з нашим гостем. Це Нікіта Лагунін, тимчасово виконуючий обов'язки голови Державної служби України з безпеки на транспорті. Пане Нікіта, вітаємо вас. Доброго дня. Отже, спочатку я зазначу, що от за даними Мінінфраструктури, частка порушників саме от в переддень вже запровадження такої ініціативи знизилася майже втричі у порівнянні з літом до 9%. Зараз вже закон почав працювати, зокрема, із цим спеціальним обладнанням, яке передбачає цілодобовий моніторинг навантаження транспорту на дорогу. Як воно влаштоване, монтується в дорожнє покриття це обладнання над дорогою на спеціальній фермі, і датчики фіксують параметри транспортного засобу – це вага, габарити, швидкість і номерні знаки. По-перше, цікаво, пане Нікіта, в скільки державі обійшлася загалом от вся ця система? Це більш питання до балансоутримувачів цих комплексів, тому що ВІМ-системи, вони впроваджені таким образом, що це є невід'ємною частиною дорожньої інфраструктури. Тому більш коректно мені було б коментувати лише за нашу частину. Трансбезпека побудувала центр обробки даних, куди вся інформація з усіх ВІМів по країні, ВІМ-комплексів стикається, та ми проводимо її обробку саме у цьому центрі обробки даних. Для держави саме частина Укртрансбезпеки становила десь біля 24 мільйонів гривень. Зрозуміло. Отже, ця нова система, вона збирає дані про рух автомобілів на 52 майданчиках. В яких регіонах зосереджено такі пункти контролю? От, цікаво. Ці майданчики розміщувалися рівномірно по всій країні. Безумовно, це не були ідеальні міста, куди вони могли бути впроваджені, тому що враховувалася ще така ситуація, як спрощення будівництва цієї площадки на тих дорогах, які будуються, як ремонтуються, але все ж за логікою, так би мовити, фіксації порушників, вони були розміщені рівномірно по всій території країни. Тому в кожному регіоні ми можемо побачити один, там, мінімум два цих ВІМ-комплексів. Пане Нікіта, і тут, я думаю, найголовніше запитання також, от цим проєктом взагалі було враховано можливості, щоб водії не змогли об'їжджати ці пункти. Адже, от, наприклад, з розмови з водіями, то вони кажуть, да, легко буде об'їжджати от всі ці обладнання. Тобто об'їзних доріг їх можна знайти, і навіть в деякій розмові мені навіть говорили, за якими адресами, за яким саме маршрутом можна буде проїхати той же самий, де на Бориспілі от встановлено це обладнання. Так, дійсно, безумовно, кількість ВІМ-комплексів, так, зараз це там біля 50 одиниць, але навіть коли ця програма буде завершена, це буде побудовано біля 150 майданчиків ВІМ. Це не зможе зняти остаточну проблематику перевантажень, тому дійсно є другорядні дороги. У деяких регіонах такі хитрі перевізники майже в полях проводять так дорогу та їдуть полями. Тому боротьба з перевантаженнями – це такий комплексний комплекс заходів, який передбачає у першу чергу встановлення ВІМів, які не дозволять проїжджати та руйнувати основні дороги. По-друге, це впровадження low-speed ВІМів, так званих, це комплекси на кшталт ВІМів, але з більш точним вимірювальним обладнанням, де на під'їздах у точки розвантаження цих вантажів вони будуть ще перевірятися, тому перевізнику не буде мати сенсу десь об'їжджати, знаючи, що на під'їзді до порту, до якогось стевідору він все одне попаде у пастку ВІМ-комплекса. По-третє, це проблематика, яку ми опрацьовуємо разом з поліцією, з губернаторами регіонів, де впроваджуються заходи з унеможливлення роблення таких доріг технічних в полях.
також нікуди не діється. А яким чином, пане Нікіта, яким чином ви от будете унеможливлювати такі от методи, коли полями захочуть проїхати водії? Будете перекривати? Перекопують ці дороги, встановлюють контроль за ними. По-друге, в нас з'явилась така функція, як супроводження на протязі 50 кілометрів правопорушника або транспортного засобу, який має ознаки правопорушення. Тобто наші мобільні комплекси, патрулі можуть патрулювати ці дороги, затримувати правопорушників та вести, зважувати у стаціонарний комплекс габаритно-вагового контролю. Пане Нікіте, я ще чула таке від водіїв, що, зокрема, більшість фур, я так розумію, і міжнародних, і українських, вони всі оснащені раціями, що запросто в один одному вони можуть передавати якусь певну інформацію, що там десь попереду почали перевіряти, щоб, я так розумію, ті фури, які їдуть позаду, вони могли змінити дещо свій маршрут. Є таке? І чи можна якось також і цей аспект максимально унеможливлювати? Так, це дійсно є, але ну, ми їх ловимо, вони намагаються уникнути контролю, тому ми не йдемо шляхом унеможливлення спілкування між перевізниками, тому що це абсурд. По-перше, це запровадження цілодобового габаритно-вагового контролю, тому що як це працює? Вони їдуть, кажуть, о, дивися, баштанка, що там стоїть? Ні, вже знялися, можете їхати. Коли всі пункти почнуть працювати 24/7, то не буде ніякого сенсу щось моніторити, тому що кожен буде знати. Там стоїть ВІМ-комплекс, там ти не проїдеш ніколи. А на під'їзді до Одеського порту стоїть стаціонарний пункт, який теж тобі не дозволить заїхати в цей порт, не потрапивши на ваги. Угу. Отже, новим законом впроваджено відповідальність за відмову або ухилення від проходження габаритно-вагового контролю, але чи створено механізми, які роблять можливим притягнення саме до відповідальності за такі порушення? Якщо так, то як взагалі от цікаво працює цей алгоритм? Механізм, дійсно, це новий механізм, який було впроваджено саме зараз, тому що, по-перше, це нам необхідно для того, щоб штрафувати злісних перевізників, яких ми зважуємо в ручному режимі. Тобто зараз як він робить? Він стає перед комплексом, каже, я не хочу далі їхати, і все, нічого йому зробити не можна, тому що немає штрафних санкцій. Зараз за таку відмову юридично зафіксованою буде стягатися штрафна санкція, яка становить максимальний розмір штрафу, це 1000 гривень. По-друге, що стосується ВІМ-комплексів, багато дуже розумних перевізників вже розписують плани, як вони будуть обманювати цей ВІМ, як вони будуть неправильно переїжджати ці тензадатчики, щоб якось його некоректно зважили. Але норма, яка вводиться в Кодекс України про адміністративні правопорушення, ухилення від зважування, він чітко прописує, що таке ухилення. Це порушення правил дорожнього руху, прописано які правила, в зоні габаритно-вагового контролю. Тобто рамки ВІМ-комплексів будуть розположені та відокремлені знаками зони габаритно-вагового контролю, порушення деяких правил дорожнього руху, в якому буде розглядатися цим ВІМ-комплексом в автоматичному режимі, як ухилення від зваження та 51 тисяча гривень. Угу. Буде каратися. Тобто можна сказати про те, що механізм цього алгоритму, він вже чи не 100% відпрацьований, і в принципі то уникнути відповідальності не вдасться. Не вдасться, тому краще приїжджати дуже коректно і правильно в цій зоні, отримати менше штрафу перевантаження, ніж за ухилення. Угу. Пане Нікіте, скажіть, будь ласка, от поки система вона проходила своє тестування, штрафи не виписувалися, але за даними Укртрансбезпеки, з червня зафіксовано 25 166 порушень і нараховано штрафів на суму майже 880 мільйонів гривень. Але я так розумію, що ці кошти, оці штрафи, нараховані до 1 жовтня, стягнуті не будуть з порушників. Так, дійсно, як ми знаємо добре, що зворотньої сили закон немає, тому до 1 жовтня це все було в тестовому режимі. Ми тестували як систему навантаження на неї, так нами було проведено профілактичну роботу з перевізниками, тобто гіпотетичний штраф вони вже отримали. Вони розуміли, що з 1 жовтня, як вони будуть продовжувати так їздити, це вже буде цілком реальний штраф. Та ми побачили, що якщо середній поток автівок з ознаками порушення становив улітку десь біля 20-25%, то з 1 жовтня, з першого дня це вже було
десь там 4-5%. То люди розуміються. І от цікаво, от в рамках цього попереджувального, скажімо так, характеру, Мінінфраструктури повідомило, що от перший штраф був одразу максимальним. Вантажівка рухалась з перевищенням на 39% допустимого навантаження на осі. І тут давайте також про штрафи. Ви вже почали, говорили про максимальний. Згідно з новим законом, за перевезення пасажирів та вантажів без потрібних документів передбачено штраф у 17 тисяч гривень. Для міжнародних перевезень – 34 тисячі гривень. І за перевищення вагово-габаритних нормативів – 5% до понад 30%. Штраф варіюється від 8,5 тисяч гривень до 51 тисячі гривень. А от цікаво, що це був за перший максимальний штраф? Яка це була сума? Максимальний штраф – це стосувався саме фіксації правопорушення щодо нормативів габаритно-вагового контролю. І це було навантаження на вісь, тому що він був порушником по двом статтям по загальній масі і по навантаженню на вісь. Але законодавством так прописано, що суми штрафів не сумуються. Йому було взято до уваги саме штрафна санкція, яка є максимальною. Тобто він перевищив навантаження на вісь, і це становило 51 тисячу гривень, яку він повинен буде сплатити. Якщо не сплачується, сума у виконавчій службі буде подвоєна. Угу. Пане Нікіте, чому не складаються суми? Якщо порушує одночасно певні правила, кілька, скажімо так, норми, то чому сума не складається? Наскільки це взагалі розумно і справедливо було так от впроваджувати? Це стосується правопорушення з однієї природи та згідно з особливостями штрафування по Кодексу України про адміністративні правопорушення, він не може бути просумований. Угу. І ви кажете, якщо порушник не сплатить цю суму, скажімо так, 51 тисячу гривень, потім вона удвоюється, а якщо він далі не платить, що взагалі, до якого кінця можна тут дійти? Що буде, якщо взагалі відмовляється, нічого не сплачує? Все дуже просто і прозрачно прописано. Якщо раніше ми штрафували адміністративно-господарськими штрафами, тобто згідно статті 60 закону України про автомобільний транспорт, то зараз штрафи накладаються згідно з КУПАПом, тобто у порушника буде 10 днів з моменту отримання повідомлення про сплату штрафу. Якщо на протязі 10 днів ми не отримали інформацію від казначейства, що він не сплатив цього штрафу, то автоматично система відправляє інформацію про цього порушника до виконавчої служби, яка в рамках своєї діяльності накладує арешти та блокує рахунки цього порушника. Зрозуміло. А от на вашу думку... Так. Вигідно. Йому цікаво. Зрозуміло. А от взагалі, на вашу думку, ці суми штрафів, наскільки вони от також розумні, малі вони, середні чи завеликі? Чи не буде такого, що і спочатку перевізники, ну, скажімо так, злякаються, не будуть порушувати правила, але потім, в принципі, то не така вже і, можливо, велика й сума для штрафів. І деколи будуть порушувати правила, як ви вважаєте? Я вважаю, що 51 тисяча – це досить великі штрафи, тому що не так багато зараз штрафних санкцій, які є на рівні цієї суми. Тому що коли ми захищали наші законопроекти в комітетах Верховної Ради, то дійсно був дуже такий сильний опір від учасників ринку, що ну, це дуже багато для перевізника. Але треба розуміти, що це не та норма, яку не можна уникнути. Вантажу в межах допустимого, не буде ніяких в тебе штрафних санкцій. По-друге, це не несе ніякого урона для ринку, тому що якщо усі перевізники почнуть возити в рамках норми, встановленої законодавством, то ніякої втрати на ринку перевезення не буде. Ціни вирівнюються самі собою. Зрозуміло. Пане Нікіте, дуже дякую за відповідь, за те, що ви роз'яснили всю цю тему. Я нагадаю, що сьогодні наш гість – це Нікіта Лагунін, тимчасово виконуючий обов'язки голови Державної служби України з безпеки на транспорті. Отже, на цьому поки що все, але не перемикайте, залишайтеся надалі з нами.